Ляшківська громада у Царичанському районі на понад 2000 жителів. Хоч і населений пункт маленький, утім, коли мова заходить про безпеку, відповідальність велика. А лежить вона всього на одному поліцейському офіцері громади. 43-річний Олександр на посаді поліцейського офіцера з 2019-го. Згадує, як тільки заступив на службу, люди певний час не довіряли. Утім, згодом ситуація змінилась докорінно. Люди поняли, що поліцейський – це не тільки, як кажеться, правопорядок, а й друг, звертається до мене з будь-якого приводу. Попри те, що на службі він працює один без помічників, на результат роботи це не впливає, кажуть люди. Саме тому поліцейський і заслужив довіру місцевих. Було і вбивство, були і розбої, були і пограбування. Все розкрито. Мобільний номер Олександра буквально у кожного жителя на швидкому наборі. Тож доводиться реагувати на будь-які виклики. В того кішка залізла через забор, ось зробіть щось. В того собака відв'язалася, приїдьте, допоможіть. Все, виїжджаємо, допомагаємо. Допомагає поліцейський і тим, хто тікав від війни. Ольга з Харківщини евакуювалась в громаду ще на початку повномасштабного вторгнення. Просто було страшно. Хотілося дітей від тіля вирвати, щоб не бачити цього всього. Їхати далеко від дому було страшно, зізнається жінка. Як наново будувати життя з маленькими дітками – не знала. Допоміг Олександр, як і багатьом іншим переселенцям. Питає, наприклад, що потрібно, кажеш, памперси. Він привозить на наступний день пачки, дві там памперсів. Він завжди допомагає. Під'їде, проїжджає місцевість, під'їде, завжди спитає, чи ніхто не ображає, як справи, щось потрібно, завжди питав. Сам офіцер громади каже, встановити такий контакт з людьми зміг завдяки регулярному патрулюванню. От, наприклад, поки ми їхали разом із шерифом, машину зупинила місцева жінка, аби розповісти про свої спостереження. П'ють кожен день, п'ють. І вчора п'яли, красна сім'єрка, 390, ото і... Я поняв, наберіть мене. Побачила вас і вирішила доповісти. А це так і проїсходить. Тим часом Олександр показує нам своє робоче місце. Каже, усім необхідним забезпечений, на випадок блекаутів є її генератор і Starlink. Каже, вагому допомогу свого часу надала місцева влада. І взагалі Ляшківська громада стала однією з перших в області, яка впровадила проєкт «Поліцейський офіцер громади». Забезпечили комп'ютерною технікою. Додатково для роботи поліцейського ми придбали тепловізор, квадрокоптер, бінокль. Від цього залежить якість його роботи. В майбутньому ж в Олександра є ще чимало амбітних пропозицій, аби посилити безпеку громади. Над цим і працюватимуть спільно з місцевою владою. А в неділю поліцейський відзначатиме професійне свято. Каже, скоріше за все проведе його на роботі. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.